Олеже, два вилучені, два нереалізованих пенальті. Можна сказати, що справжнє дербі сьогодні було? Ну, звичайно, дербі вийшло по накалу, скажімо так. Була хороша гра. Ну, але рахую, що ми повинні були перемагати в цьому матчі. Доказати, що ми сильніші у Львові, скажімо так, на сьогоднішній день. Ну, не вийшло, на жаль. Епізод з пенальті, який нереалізував Пернамбуко. Як виглядало все вашими очима? Вгадали кут? Як вам вдалося його відбити? Ну, ще до удару знав, що буду прийти в праву сторону. Ну, і пробив, так, можна сказати, повезло, тому що пенальті – це лотерея, 50 на 50. Ну, мені сьогодні повезло. Ви вихованці футбольного клубу «Львів». Чи з якимись певними особливими думками виходили на цей матч? Звичайно, що в мене був, скажімо так, двійний настрій на цю гру. Хотілося перемогти, як-ніяк. Ну, щоб в мене була якась там злість, чи ще щось на коліні. Просто я хотів, ну, сьогодні, я на даний момент виступаю в Карпату, я хотів виграти з Карпатами. Більше прийшло дуже, ну, багато глядачів. Дякую їм за підтримку. Ми хотіли сьогодні перемогти, але, на жаль, не вийшло.